блаженний Клементій Шептицький народився в шляхетській родині графів Івана з Шептицьких та Софії з роду Фредріх у їхньому маєтку в селі Прилбичі. Бути шляхтичем означало на той час мати не тільки матеріальні статки, але й високі моральні та інтелектуальні якості. При хрещенні батьки дали сину ім'я Казимир. У родині Шептицьких діти вільно розмовляли польською, руською, французькою та німецькими мовами. Тато Казимира мав маєтки на Самбірщині і палац у Львові. Та знаєте, чим була особливо багата графська сім'я? Дітьми. Їх у сім'ї Шептицьких було шестеро. Усі брати були дуже чемними, як і всі звичайні діти, а особливо хлопчики. А ще маленький Казимир не ходив до школи, бо школа ходила до нього. Він з братами вчився вдома. Ні, в них не було пандемії та дистанційного навчання. Просто в той час багаті люди запрошували учителів додому, і Казимир мав приватні уроки. Однак підсумковий іспит зрілості, щось схоже на ЗНО, юні шептицькі успішно здавали в гімназії у Львові. Правд християнської віри дітей навчала мати Софія. Син Роман обрав дорогу посвяти Богу і вступив до монастиря Василіан. А у день свого від'їзду склав таку молитву. «Зволь, о Господи, покликати з нашої родини священників, апостолів, мучеників і святих». Цій молитві завжди був вірний його брат Казимир. Потім юнак вивчав право у Кракові, Мюнхені, Парижі. Отак і став доктором юридичних наук. З малих років Казимир хотів служити Богу і людям своєї країни. Мріяв піти у монастир, але пам'ятав, як тато тужив, коли монахом став його старший брат Роман Андрей. Тому не хотів розбити батьківське серце і залишився доглядати вже старших батька і матір. Після смерті матері Софії доглядати за стареньким татом залишився брат Леон. І Казимир зі спокійним серцем стає монахом і бере нове монаше ім'я Клементій. Його знання і духовне життя викликало повагу і гуртувало монахів-студитів. Тому Клементій складає монаші обітниці, повної посвяти Господу Богу і стає священником у монастирі. За ревність у молитві і готовність служити монашій спільноті його обирають ігуменом Унівського монастиря. Коли митрополиту Андрею Шептицькому стало вже важко справлятися зі своїми обов'язками, Клементій переїжджає до Львова допомагати брату. Перед Другою світовою війною митрополит Андрей доручає Клементію опіку над греко-католиками в Росії. Під час війни він допомагає бідним, пораненим. Переховує євреїв від нацистів в монастирі в Уневі. А після закінчення війни і смерті брата, митрополита Андрея, ігумен Клементій їде у Москву, щоб отримати дозвіл для греко-католицької церкви на свободу життя і праці. Перед ним та іншими ієрархами ставлять жорстку умову – закликати вояків УПА скласти зброю. Клементій Шептицький відмовляється це зробити і заявляє, що політичні справи не є у компетенції церкви. Тому 11 квітня 1945 року, коли доля війни була вирішена остаточно, радянська влада арештовує єпископів, зокрема наступника Кир Йосипа Сліпого. Отцю Клементію удалося отримати дозвіл на душпастерство катакомбної церкви. Але згодом більшовики відстежують його. І у 1947 році отця Клементія арештовують. Спочатку старенького Шептицького тримали ув'язненим у Львові, де відбулося два допити з винесенням йому звинувачення «антирадянська діяльність». Потім 78-літнього старця перевели у Київ, де сильно знущалися над ним. Про це свідчать виклики на допити, що відбувалися вночі. Всього провели 45 допитів. Коли співкамерники питали отця Клементія, чи немає можливості, щоб його відпустили,
то він сказав, що є така можливість, якщо перейде на православ'я. Але де мені на старості літ міняти свою віру? Хай вже буде воля Божа. Такою була відповідь отця Клементія на пропозицію слідчого перейти на православ'я. У березні 1948 року отця Клементія Шептицького було засуджено на 8 років тюремного ув'язнення. Його відправили до Москви, а згодом у в'язницю у Володимирі, так званий Володимирський Централ. Більшу частину свого перебування у в'язниці отець провів у медичному корпусі, бо був дуже хворий після перебування у радянських тюрмах. І працівники в'язниці, і співкамерники згадували дідуся з довгою білою бородою, який часто пошепки молився, гуртував людей на літургії і всім посміхався. Посмішка й молитва були його єдиною зброєю. Тут Шептицький і помер в глибокій старості, як мученик, до кінця вірний Христові. У 2001 році святий папа Римський Іван Павло ІІ проголосив архімандрита Клементія блаженним мучеником. Могили блаженного наразі не знайшли, але приклад його життя вказує нам зорею той шлях віри, який ми покликані з честю пройти. Священномученик Клементій усе життя проводив у молитві та ділах милосердя, підтримував монахів, засланих за віру Христову, не жалівся на труднощі і з усмішкою приймав випробування, несучи свій хрест. Тепер блаженний Клементій Шептицький – окраса громади святих у Царстві Небеснім. Він кличе нас бути вірними Христу Учителю і щоденно жити заповідями любові до Бога і ближнього.